Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне на Суспільному Поділля». Мене звати Олена Кемінеш. Із початку травня почав оживати ринок нерухомості, а наскільки стрімко чи поволі, це будемо з'ясовувати із головою Хмельницького регіонального відділення Асоціації ріелторів України Денисом Кімаковським. Ну, відповідно, йтиметься саме про наш регіон, про Хмельницьку область. Вітаю, пане Денисе. Доброго дня. От із початком широкомасштабної збройної агресії Росії проти України робота реєстрів була зупинена задля безпеки та захисту даних, відповідно, ринок нерухомості завмер. Скажіть, Денисе, які його особливості тепер, після відновлення? Так, ви правильно зауважили, що держава захищає нерухомість людей, і вона закрила реєстр. На сьогоднішній день вже реєстри відкриті, і ми можемо відчужувати майно. Але є деякі особливості на сьогоднішній день, які обмежують деякі питання. Наприклад, що по дорученню тепер власник квартири не може відчужити майно. Багато людей виїхало за кордон. Наприклад, дружина власниця, чоловік залишився тут, і продати вони вже по дорученню не можуть. Далі, питання ще є з тим, що люди, які придбали житло на протязі місяця, вони також не мають права його відчужувати. Така от заборона. Спадщина от тепер продлилася не 6 місяців. Всім знайомо, що заяву можна було прийняти на протязі 6 місяців, а її продовжили набагато до кінця закінчення бойових дій. Тобто люди можуть подавати. Стосовно доручення, чого не можна, тому що є питання, що реєстр смертності, там, чи люди, які пропали безвісті, зараз він якісно наповнюється, і для того, щоб забезпечити майно і угоду, то тільки має бути присутній власник на угоді, а по дорученню купити можна. Це основні із особливостей, що сьогодні по продажу нерухомості. Ще уточню цей момент щодо доручення. Якщо людина перебуває за кордоном для того, щоб цей процес купівлі-продажу відбувся, вона особисто повинна приїхати. Так, вона особисто повинна приїхати і бути присутня на угоді. Власник одного із агентств нерухомості Хмельницького Євген Анікін розповів моїй колезі от буквально днями, що впродовж 2 місяців фактично нічого не заробляли ріелтори, ну, фактично волонтерили. Подивимось фрагмент і продовжимо розмову. Фактично 2 місяці, фактично, от, поки реєстр не працював, то фактично сиділи без роботи, тобто не було. Не було ніякої роботи. Тобто, оренда, ну більше там, якби ми б на волонтерських правах більше займалися, от той період. Да. А зараз потихеньку починаємо восстанавлюватися. То було таке, що люди дзвонили під час того періоду і казали, що нам треба квартиру, щоб да. Свою. Да. Багато було таких дзвінків? На оренду по 80, по 90 дзвінків в день. Навіть таке було. А іменно на продаж? Ні. Мало. Ну, були там одиничні дзвінки. Власне, в основному ми будемо говорити сьогодні про купівлю-продаж, але це питання з орендою, воно настільки актуальним було від початку цього повномасштабного вторгнення, що обминути його сьогодні не можемо. От скажіть, будь ласка, пригадуємо, що в Хмельницькому ріелтори анонсували навіть свою роботу як волонтерську, що вони допомагають. Як зараз змінились, наскільки затребувані послуги ріелторів і як змінились розцінки? Багато було роботи зроблено, волонтерські люди допомагали людям, просто є власник, є клієнт, будь ласка, знімайте, домовляйтеся про ціну, і ріелтор за свої послуги не брав. Да, це було перший період, до місяця часу, потім прийшов час, де всі зібралися і говорили, що президент анонсував, міністр України сказав, що запускаємо роботу, працюємо в тилах, економіка повинна працювати. І обговорили, що також будемо обрати якусь комісію для того, щоб здавати в оренду. Тобто самі ріелтора також – це їхня робота, вони також мають сім'ї, вони також йдуть в магазини, купують продукти, заправляються, аптека, їм безплатно там ніхто нічого не дає. Але ми пішли людям на зустріч і знизили свої послуги десь вдвічі. Тобто, але за послуги почали брати, так як також повинні люди заробляти і працювати економіка, платити податки. Ось ми, як громадська організація, долучилися одразу на третій день війни і виділили свого бюджету Хмельницького регіонального відділення Асоціації ріелторів близько 90 тисяч гривень на ЗСУ та на переселенців. Тобто є в нас і люди, які відповідали за переселенців. Центр біженців, біля 30 людей в день можна було поселяти на 2-3 дні. І далі відправляли людей хто куди.
кухня, тобто є 5 членів асоціації, там чи 6, які готували людям близько 150 людей в день, кормили 2 рази в день. І на протязі оцих 2-3 місяців надалі продовжуємо і допомагаємо. Стосовно цін за наші послуги. Наші послуги до війни по оренді були 100% місячної орендної плати. На сьогоднішній день ми не беремо 100%. Особливо члени асоціації, більше, ніж 75% ніхто не бере. На розсуд ріелтора він навіть може зробити менше, там 50 і так далі. От заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок учора рознестив свій черговий пост якраз на цю тему щодо оренди житла. Я зацитую, 14 тисяч за однокімнатну квартиру, в той час як весь світ допомагає українцям, які тікають від війни, деякі хмельничани намагаються заробити на біді. Соромно. І соромно має бути і ріелторам, які таке житло допомагають здати. От у коментарях думки розділились, одні вважають, що це здирництво, інші кажуть, нормальне ринкове явище. От те, що стосується ріелторів, чи має бути соромно допомагати здавати? Ваша думка цікава. Наша думка, ми її публічно висвітлили нашої громадської організації одразу, що ми не працюємо з власниками квартир, які ставлять захмарні ціни, ми прирівнюємо їх до мародерів. Але визначення захмарної ціни таке розуміється як відносно. І бували і квартири до війни, які коштували 14 і 20 тисяч гривень. Ну і були там відповідні умови. І не можна було називати ті квартири, що вони там мародерські. Треба дивитися, де знаходиться локація, які умови, дорога меблі, техніка, квартира так і так здавалася раніше. Але якщо говорити, що квартира стоїла 6, а стоїть 12 тисяч гривень, її просто ніхто не зніме, особливо сьогодні. Сьогодні вже такі, якби, пропозиції є більше. Попит є, але пропозиції на оренду вже є більше, ніж було раніше. Але більше порівняно із березнем, наприклад? Так, так. Попит залишився, люди хочуть знімати. Але раніше в березні квартир не було, а сьогодні квартири є. Тобто пропозиції з'явились більше. І цю квартиру просто ніхто не зніме, бо буде краща пропозиція. Вже починає працювати ринок сам. І ми, от впливати на ринок, і там Новачок, ми не можемо. Є саме ціноутворення. Розумієте? І ми вплинути на ціну також не можемо. Є ринок, риночні ціни і так далі. А стосовно таких ріелторів, які працюють з такими власниками, нам соромно, що є такі люди. І назвати... Я уточнюю, така ціна ви вважаєте завищена, 14 тисяч за одну кімнатну, навіть у найцентральнішому, у найкомфортнішому районі? Я бачу це оголошення. Так, це є завищена ціна, особливо цієї квартири, і не обґрунтована. Ось, тому вона, на мій погляд, не буде здаватися. Вона не здасться. Але ріелтор, який працює з цим власником, він просто от як псує нам репутацію, і нам соромно, що є такі ріелтора. Ми закликали і говорили про це публічно, писали на наших офіційних фейсбук-сторінках, що не працюйте з такими, щоб нашу професію любили і нам довіряли, а не так, як такими людьми тільки псують. Ще момент із ціною, якщо порівняти із тим періодом до 24 лютого. Наскільки порядок цін на оренду житла все ж таки змінився? Змінився. Оренда піднялася в ціні. Ось, це також зв'язано не тільки з попитом її, а і, скажімо, такою інфляцією гривневою, і навіть світовою. Піднялася десь на відсотків, на сьогоднішній день, на відсотків 30-50. І от завершуємо із питанням оренди. І хотілося б від вас таку рекомендацію почути. Взагалі, чи вам відомі такі випадки, коли під час такого пікового попиту на оренду житла, коли шахраї називалися ріелторами? І хочеться від вас рекомендацію все ж таки, як людям, у яких є необхідність в оренді, як застрахуватися від шахрайства щодо них? Так, на жаль, траплялись такі випадки, здавали не одним людям ми квартири, і в розмові ми чули, що вони розповідали про те, що вони перечисляли гроші, і їм вже ніхто нічого не показував, нічого вони не зняли, і, можна так сказати, їх обманули, ошукали. Такі випадки траплялися, цим користувалися шахраї. Щодо цього, наша рекомендація – це дійсно звертатися до фахівців
з нерухомості, які, от, наприклад, як наша спільнота, це Асоціація ріелторів України, це найбільша спільнота в Україні ріелторська, їй 25 років. І в нас є відділення. На цьому відділенні є 105 людей, які входять в цю асоціацію, які навчаються, проходять курси, мають сертифікат, навіть от таке от посвідчення. От можуть люди вимагати таке посвідчення, питати, ви хто? Я ріелтор, чому ви ріелтор? Представте, хто ви такі. От показати, продемонструвати. Банально. Вони всі працюють законно, мають ФОПи і так далі, зареєстровані. Ці люди, ми на них маємо вплив. Якщо хтось неправильно спрацював, ви можете звернутися до нас, і ми на них відреагуємо правильно. Де взяти номера цих телефонів цих людей, наприклад? Просто в інтернеті, в Гуглі написати «Асоціація Хмельницька ріелторів України», і там є реєстр всіх цих людей. Або, якщо інших ріелторів, це по рекомендації. От я знайомий користувався якоюсь послугою ріелтора по рекомендації. Ні в якому разі не пересилати кошти дистанційно. Був випадок, коли мені розказав клієнт, що в телефонній розмові йому представилася людина, взагалі показувала посвідчення МВС, поліції, каже, от я от держ, там, службовець так офіційно перекидувала, людина йому довірилась, перекинула гроші, а потім і немає ні його, і нікого, і ні грошей немає. Тобто такі випадки траплялись нам дуже, дуже нам боляче це чути, що так людей ошукували. Деякі ріелтори працюють, бо волонтерять безплатно, ще й допомагають фінансово, а деякі люди псують нашу професію. То не ріелтори, то шахраї. Я дякую вам за рекомендації. І переходимо, власне, і продовжуємо тему вже купівлі-продажу. Голова відділення Нотаріальної палати у Хмельницькій області Аліна Оксанюк вважає, що з понеділка нотаріуси отримали можливість працювати на повну потужність, оскільки і земельний реєстр також відновився. Звертаються люди, хочуть купити ті, хто раніше мав укладені попередні договори, договори завдатку, і які вже були налаштовані на придбання квартири, вони, звичайно, їх почали оформлювати і купувати. Який відсоток серед таких людей є переселенців? Ну, якщо взяти так в середньому, от, допустим, я посвідчила договорів десь 5, то 2 договори – це були переселенці з Донецької області і з Луганської області. Ті квартири, які раніше були укладені договори завдатку, попередні договори, звичайно, люди ціни не піднімали, тому що ціни залишилися такі, які були за домовленістю до початку війни. Всі нотаріуси в нашій області посвідчують договори, всі якби мають на це право. І вчора вже в понеділок запрацював реєстр ДЗК і взаємодія з реєстром нерухомого майна. Тобто ми на сьогоднішній день вже маємо можливість оформляти і земельні ділянки. Я думаю, що буде договорів більше посвідчуватися, так як разом з земельними ділянками відчужують і житлові будинки, які ми не могли посвідчувати без землі. Також гаражі, які посвідчуються земельною ділянкою, продаються, нежитлові приміщення. Тобто я рахую, що нотаріуси практично запрацювали на повну потужність. От говоримо про травень, відколи відновилися реєстри. За вашою оцінкою, наскільки цей ринок купівлі-продажу у нашому регіоні пожвавився? В нашому регіоні ситуація більш пожвавилася в економ-сегменті. Дешеві об'єкти на вторинному житлі, тобто квартири з ремонтом, з меблями, технікою, найбільш цікаві на сьогодні. В первинне житло менш цікаве, але також є люди, які цікавляться, запитують, але воно має меншу популярність. Популярність має вторинне житло, люди купують, одразу заїжджають і живуть. І сегмент дешевшого, дороге, просто ще стоїть і чекає свого часу. Ось в такому плані стосовно продажу. Ми почули від пані Аліни про те, що, ну, відповідно, якщо був завдаток і вже була укладена раніше угода, то, відповідно, ці ціни залишалися такими ж, як було прописано в угоді, ну, власне, з того досвіду, який вона має. А взагалі, якщо збільшився попит на економ-житло, то чи зросла ціна на нього? Ціна не зросла, ціна стоїть довоєнна. Багато хто очікував, що після відкриття реєстру одразу буде стрибок цін. Такого не відбулося, скажімо відверто. Ще вплинуло момент такий на продаж, те, що багато людей,
є зареєстрованими в квартирі, а фізично сьогодні виписати людину, яка зареєстрована, не можна у військовий стан. І на ризик покупця, якщо вони домовились з продавцем, є деякі люди купують. Домовились, добре, я куплю, а потім там сам випишу. Ну, виписати можна сам новому власнику, людину, яка була власником цієї квартири. Якщо не власник був прописаний, а хтось інший, то вже виписувати буде важко, вже треба потрібно через судову, через суди і так далі. От, ціна чи змінилася суттєво? Скажемо, ні. Суттєво не змінилася стосовно вверх. А стосовно того, чи буде падати вниз, час якби покаже. А от цікавий той момент, який ви зауважили про неможливість виписати. А коли укладається угода про купівлю-продаж, там не прописується, не може бути такого пункту, наприклад, коли, доколи людина повинна виписатись? Значить, покупці, які купують квартиру, і прописаний тільки власник, так склалося, це саме найкраща можливість купити в нього, тому що він сам може виписати цього власника одразу, після того, як буде можливість технічно це зробити, коли ЦНАПи відкриються і можна знімати з реєстрації. Але це тільки власника. Так, вони прописують в угоді, що я такий-то власник, після продажу квартири зобов'язуюсь там продати, не продати, а знятися з реєстрації через скільки-то днів. І на підставі цього пункту новий власник виписує без проблем цю людину. Але це тільки якщо власник. А якщо інші особи прописані, то там тільки через суд. А якщо ще малолітні, то там вже це важко. Ну, поговорять, що якщо прописані сьогодні малолітні, і хочуть люди купити цю квартиру, є можливість звернутися в органи опіки піклування і почекати їхню відповідь. Якщо буде в заяві дозвіл на продаж, то можливо і тоді відчужити цю квартиру. Ще такий от момент, але ще рішення органів опіки піклування не було. Заяв таких, які йдуть на дозвіл, ми чекаємо ось цього моменту. Ще, будь ласка, зорієнтуйте все ж таки в актуальному порядку цін на житло і на вторинному, і на первинному ринку. Або в середньому, або мінімальні, максимальні. Ціна різна. Прямо як в цифрах, хочете, щоб я назвав? Ну, в середньому, щоб було зрозуміло. Може, за квадратний метр, наприклад. За квадратний метр, наприклад, якщо інвестувати в нову будову, то це сьогодні 18-25 тисяч гривень за квадратний метр. І ціни у нових будовах зростають, так як матеріали, і будівельні матеріали ростуть у гривнях. На вторинному житлі з економ-сегменту, наприклад, однокімнатні квартири в місті коштують там біля від 20, без ремонту, там можна від 20 однокімнатна до 25-28. Це хрущівки, там, можливо, там сегмент малосімейних. Якщо трішки там новіше житло, нового планування, там то трішки дорожче. Нову будову з ремонтом, там в нас в середньому 45 тисяч доларів коштували до війни. І більше, навіть 50, якщо велика площа і гарний ремонт. Якщо взагалі таке можливо, от щоб порівняти, щоб розуміти, наскільки от в травні пожвавився усе ж таки ринок житла. Чи можна порівняти, наприклад, з якимось періодом, можливо, так само з травня минулого року, от по кількості таких ситуацій? Дивіться, люди, є завдатки, люди цікавляться, є і переселенці цікавляться, хочуть купувати. Зараз вони дуже обережні, просто дуже мало часу пройшло. Обережно приглядаються, цікавляться, якби такий попит трішки є. Ну, він не такий активний, як був до війни, звісно. Люди, якби, переглядають зараз, ну, можна так, якщо ви хочете в цифрах, то на там, 70 на 30, тобто 30 людей активні шукають, 70 ну, думають. Ну, власне, війна триває. Ми всі дуже чекаємо перемоги, але ну, зрозумілі обґрунтовані такі ще хвилювання людей і вагання. І от хотілося б на завершення почути ваш прогноз ринку житла, від чого це буде, як буде розвиватися, від чого це буде залежати. Якщо будуть активні бойові дії продовжуватися, це все залежить від них тільки, то, можливо, ситуація на ринку буде з попитом меншою. А якщо там, як ми, я вірю, все ми переможемо швидко, або там трішки затягнеться, стабілізується там на півдні і сході України, а активно буде працювати захід України, економіка буде працювати, щоб допомагати ЗСУ, щоб перемогти, то в нас буде попит зростати. І я раджу людям
які планують залишатися в Україні, відбудовувати її, і залишатися тут і придбати в нашому місті житло. Ці люди, які, наприклад, в тих міст, де втратили свою домівку. Тому що наше місто прекрасне, у нас прекрасне, самі люди добрі і комфортне місто. Тому що міста-мільйонники, в них люди, як показує прогноз, не такі щасливі. А місто, де має 300 тисяч населення, як нас, це рахується найщасливіше місто. Ти нікуди не, так сильно не поспішаєш, тебе все життя розмірене, спокійно. А в городах-мільйонниках пробки, затори, стреси, і ти не такий щасливий. А в нас місто класне, вели доріжки, нові будівельні центри будуються, торгові центри, сквери, всі, які розбудувалися. Ви бачите, воно просто європейську відзнаку отримали 2 роки назад. Наше місто прекрасне. І я всім раджу людям вкладати в наше місто і тут жити, бо ви будете відчувати щастя. Ой, дякую вам за такі рекомендації. Дуже віримо всі, що настане перемога якомога швидше. Обов'язково. І ми реально будемо жити щасливими у щасливому місті. Дякую вам, пане Денисе. Дякую, що запросили. Про те, як відновлюється ринок нерухомості у Хмельницькому і взагалі про ситуацію із орендою житла також ми згадали. І спілкувалися ми із головою Хмельницького регіонального відділення Асоціації ріелторів України Денисом Кімаковським. Усім дякуємо за увагу і разом до перемоги.